вихідними Іран атакував Ізраїль, запустив сотні дронів і ракет, більшість з яких збили країни-партнери за її межами, серед яких США, Великобританія та Франція. Чому союзники не допомагають у такий же спосіб Україні? Запитаємо у народних експертів. Чому? Не хочуть допомагати. Та й все. Значить, комусь так вигідно. Тому що в Ізраїлі більш зацікавлені геополітично. Це відповідь, яка без питань. Всі розуміють, що Україна сьогодні є кордоном для продвіження російських військ. Вот. І, тим не менше, в общем-то, вважає, що до них це не дійде. Я так возмущен. Чому так держави? Може, в них є якісь там свої договоренності? Дуже прикро. Хотілося б інакше. Ізраїльська захиста дуже сильна була. Купола, от ці всі, у них ж дуже сильні. На Україні ракетні програми закривались. К війні ми особо не готувалися. Слаба дипломатія українська. От, якби багато потеряно, і власть мало діє. У нас друзі живуть в Харкові, ну, це зібивла ППО. Патріот такий ж, як в Києві. Ну, було б намного легше. Треба все своє мати. Буде, буде все своє. И победим обязательно. Если бы меньше воровали, они же понимают, что выделят, половину украдут. Поэтому они не хотят. Ну, плюс еще Трампа, я так понимаю, договоренность с Путиным. То такое издевательство, как люди здесь терпят, это кошмар. Люди не спят. Сегодня пришла к стоматологу, врач ведет прием, он не спал. И тысячи таких людей, которые приходят на работу, не спали, да? Это страшно. Помощь нужна, причем немедленно. Не знаю, почему так происходит. Союзники боятся робити щось таке більш-менш активне. Справді, я не розумію, чому. Неприємно, некрасиво по відношенню до України. Сподіваємось, і це все дороговартісна допомога. Сподіваємось, дякуємо Німеччині. Вони нам дали аж три патріоти.